Заплати за бабусю. В Україні набирає популярність флешмоб, в якому люди оплачують покупки літніх людей у магазинах. Підтвердження своїх добрих вчинків учасники постять у соціальних мережах. Фото збирають сотні лайків та схвальних відгуків. Деталі провели власний експеримент. Чи заплатять дніпряни за бабусю, продовжить Олена Тотель. Лідія Петрівна отримує мінімальну пенсію, тому змушена працювати, торгує на вулиці. Да, буває, що і хліба, і до пенсії получиш, заплатиш за комунальні і все. На Дніпропетровщині пенсіонери в середньому отримують до 2000 гривень. Це всього на 150 більше за прожитковий мінімум. Деталі розпитали дніпрян, чи готові ті допомогти нужденним пенсіонерам. Ну, конечно. А часто так делаете? Не часто просят. Я сама периодически это делаю без всяких просьб, когда вижу, что у людей не хватает денег. И проверили слова на деле, влаштували эксперимент. Нам допомогла професійна акторка. За легендою, вона бабуся, якій не вистачає на хліб. Готово, пошли. Спальний район, близько 5 вечора. Троє з 10 перехожих погодились купити бабусі хліб. Извините. Мы бы не могли на кусочек булку хлеба купить. Булку хлеба? Какого? Держите. Спасибо. Небольшой, может быть. Не знаю. Нам бы кто-нибудь купил. А у супермаркеті перевіряємо, чи заплатять дніпряни за бабусю, яка загубила сумку. А сумка? Ой, я сумку потеряла. З 10 людей нашій бабусі допомогли тільки двоє. Давай. Тож за 2 години експерименту нашій бабусі купили паштет, недороге масло, молоко та 3 батони. Ні, 4. Усі продукти, деталі віддали волонтерам, які годують безхатьків на вулиці. Олена Тотель, Сергій Гончар, Євгеній Лопатніченко. Деталі.